Понад 10 років Анатолій Кулик працює головою Байковецької сільської ради. На цю посаду виборці висунули його уже вдруге. Чоловік каже, робота в органах місцевого самоврядування – це цілий комплекс обов'язків, найголовніший з яких – допомагати людям. Посадовець розповідає, іноді працювати складно, та водночас цікаво. Це жива робота з людьми. Складність є в житті. І це основна складність, а все решта вибудовується на досвіді, на розумінні, на знаннях і взагалі на формуванні своїх національних ідей, національних цінностей. Але це надзвичайно цікава робота, тому що ти бачиш, коли ти бачиш усмішнені лиця своїх односельчан, тоді ти робиш вірно. Інна Вовчок стала депутатом обласної ради в 19 років, коли навчалася на третьому курсі в університеті. Почала цікавитись політикою з початком Революції Гідності. З того часу регулярно відвідувала засідання сесії обласної ради. На посаді дівчина 2 роки. Каже, робота особливо відповідальна, адже доводиться вирішувати проблеми людей. Насамперед, це складність спілкування з людьми. Люди є різні і потрібно знайти до кожного підхід. У людей дуже багато проблем, в яких не завжди можна допомогти з їх вирішенням. Досить часто складається таке нерозуміння важкості і важливості роботи, що, на жаль, всьому ми не можемо допомогти. Відповідно, є деякі справи і не в нашій компетенції. Але ми стараємося, намагаємося знайти спільну думку з електоратом, з людьми, спілкуючись з ними, максимум допомагаючи вирішити якісь їхні питання чи проблеми. Ольга Бабій працює в обласній раді 2 роки. Каже, відсутність багаторічного досвіду у сфері місцевого самоврядування їй не заважає, адже впродовж тривалого часу жінка працювала лікарем. Відтак, їй дуже легко знайти спільну мову з людьми. Це треба вислухати кожну людину, її прохання, її просьби, її життєві моменти, старатися вникнути. Ці проблеми, людські проблеми, зараз їх є багато, звичайно, і вирішити по мірі можливості. Це і поїздки в селах, це є робота з людьми на місцях. І я люблю працювати з людьми, знаходжу завжди спільну мову з ними. Працівники органів місцевого самоврядування зауважують, хвилює те, що зараз в країні проходить оптимізація і скорочення робочих місць в багатьох організаціях і структурах різних галузей. Вважають, що зменшувати кількість працівників органів місцевого самоврядування аж ніяк не треба. Навпаки, варто поліпшувати якість їхньої роботи і підвищувати кваліфікацію. Питання кадрів стоїть не стільки в кількості, а якщо говорити загалом про Україну і от конституційну реформу, ви знаєте, що сьогодні значна частина повноважень має перейти від обласних державних адміністрацій і взагалі від адміністрацій, які в скорому часі мають бути ліквідовані, перейти до органів місцевого самоврядування. Для того, щоб ці всі реформи відбувалися більш ефективно і результативно, потрібно, щоб в органи місцевого самоврядування приходили люди компетентні. Професійні. І, на жаль, сьогодні треба визнати, що в Україні загалом і не тільки на Тернопільщині є проблема фахових кадрів. З нагоди професійного свята кращих працівників органів місцевого самоврядування відзначили грамотами і нагородами. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.